На одну з найгарячіших напрямків на Східному фронті Бахмутському змінився характер обстрілів. Якщо раніше ворог бив хаотично, то нині прицільно завдяки FPV-дронам та керованим авіабомбам. Аби наші захисники могли гідно відповідати та знищувати більше росіян, їм необхідно багато FPV-дронів. З передової репортаж Владислава Круглова. Ми щойно повернулися із позиції з Бахмутського напрямку. Так як зараз погода більш тепла стала, тепліше стало, стало менше грозі, відповідно для ворога стало легше наступати. Піхотинці Національної гвардії України, що тримають оборону на Бахмутському напрямку, нарешті можуть подивитися на сонце. На позиціях вони 24/7 під землею через шалені обстріли. Використовують геть всі види озброєнь, від малих мінометів там до артилерійських установок, стволки. І так само зараз дуже велика проблема є із кабами, цими, що із літаків запускають по наших позиціях. Бійці кажуть, на поверхню вилізти взагалі неможливо, не лише через обстріли. Дрони камікадзе чи бомбери без перестанку чатують над позиціями і чекають, поки хтось вийде з укриття. Та наші бійці до таких надскладних умов пристосувалися. Укриття, копаються нори, траншеї, робляться укриття, робляться СП-шки у вигляді нор з виходами невеличкі щелька, щоб з неї можна було дивитися і відповідно в случаї чого, щоб можна було розпочати бій. Рашисти теж не відстають. Копають нові окопи, бліндажі та обладнюють нові вогневі точки. Здебільшого роблять це під час обстрілу наших позицій чи коли стемніє. Їх є траншеї, там дистанцію по 2-3 кілометри. І в цій траншеї дуже багато різних бліндажів, норей, перекриті різних. Тобто вони кожен день копають, копають і ще раз копають. Їх є окремо люди, які копають, є окремо люди, які займаються логістикою, є окремо люди, які чисто воюють. Таким чином ворожі піхотинці не втомлені, бо відповідають виключно за обстріли та щоденні штурми наших позицій. Перед тим, як лізти, як штурмувати, вони там по пару чоловік лізуть, пробують, дивляться. Можуть провокацію зробити, там чоловік 5 там полізти, попробувати, получиться в них щось, не получиться підлізти до нас. І тоді вже масивно поперти. Атакують рашисти ввечері, коли стемніє, або на світанку. Штурмують доволі дивно. Вони роблять дерев'яні щити. Ці щити вони, коли йдуть на штурм, кидають на свої окопи, щоб можна було проїхати. І на китайських гольф-машинах, цих гольф-карах, і на мотоциклах МТ з колясками питаються ворватися до наших позицій. Але, відповідно, в таких случаях для кулеметника це просто як у тіру. Бійці кажуть, часто, окрім спостереження та оборони, доводиться виконувати і інші бойові завдання по укріпленню чи замінуванню територій. Через це є поранені. Військовослужбовець Прометей дістав кульове перед Новим роком та вже у строю. Конкретно ці два розрізи – це декомпресія м'язі, коли розрізають м'язовий мішок, бо м'язи набухають. А це вхідне, там нижче вихідне. Це хто, снайпер працював? Так, снайпер. Ми виконували задачу по укріпленню лінії оборони. Прометей вижив, а от його побратим загинув. Боєць згадує, після поранення першу допомогу надав собі сам, під обстрілами. Якщо ти можеш вийти сам, ти зобов'язаний це зробити сам. Чим менше людей бере участь в евакуації, тим воно безпечніше. Останні місяці на фронті ситуація вкрай важка. Ворог тисне і шукає слабкі місця в нашій обороні, аби просунутися уперед. Бійці кажуть, єдине, що наразі справді рятує від російської навали – це FPV-дрони. Тож, аби не допустити руський мір у глиб країни та знищувати більше окупантів, нашим захисникам необхідні безпілотники у необмеженій кількості. Задонатити на дрони камікадзе ви можете, відсканувавши QR-код на екрані. Пам'ятайте, кожна гривня цінна, бо наближає довгоочікуваний день перемоги. З передової Владислав Круглов, Олег Цимбалюк, Факт ICTV. Єдині новини.